У Катерининському соборі триває останній етап монтажу іконостасу, вже п'ятого в історії храму. Він буде шириною 12 метрів і такий самий у висоту. Ще 2 метри додасть центральний хрест. Майстри з Рівненщини привезли вже останні деталі оздоблення. Залишилися лічені дні до того, як ось тут з'являться справжні ікони. І це буде остання можливість зазирнути за межі іконостасу. Ікони у бароковому стилі писали в Луцьку. Тільки на першому ярусі нового іконостасу розмістять 16 ікон. А центральною стане одна з найбільших – ікона Покрови. Адже храм козацький. Над нею розмістять куди меншу останню вечерю. То є колона, є вже і в храмі і ікони. І звичайно, що вони вже є і вже духовенство їх бачило. Так. Ми також вже можемо бачити ці колони, які вже є в іконостасі, і бачимо підготовчі роботи вже вверху до монтування і ікон. Бо планується якнайшвидше. За тиждень фактично змонтувати весь іконостас, ну, принаймні те, що є вже на даний час, а майже 98% іконостасу вже є тут в храмі, тільки його залишилось змонтувати. Майстри з Рівненщини вже не перший рік працюють командою. Тут на місці доводять до ладу деталі оздоблення іконостасу перед їх безпосереднім монтажем. В Києві Печерські лаври, в Санкт-Петербургі робили до революції. Тому ще робили в Сарнах, робили великі теж іконостас собору, банчени робили. Що тут ми робили? Кулівці. В Умані оце було на відкритті, їздили. Жашки. Та багато. Я не пам'ятаю всі. Дуже багато зробили. Рівне, да, собор. Закінчити всі технічні роботи зі збору триярусного іконостасу мають вже до кінця тижня. Всього вмонтують 4 десятки ікон, серед яких буде Свята Катерина та канонізований Петро Калнишевський, останній гетьман Запорозької Січі. Сам іконостас планують фарбувати під колір слонової кості, а різьба буде позолоченою.